Завтра Україна вперше відзначатиме День медика 27 липня. Раніше професійне свято лікарів припадало на третю неділю червня. Але цього року указом президента його перенесли, аби не мати жодних спільних свят з агресором, терористом та окупантом. День медичного працівника – це можливість нам усім подякувати лікарям, які під сиренами та вибухами допомагають цивільним і військовим. Повномасштабне вторгнення в сотні разів збільшило навантаження на медиків, які рятують наших захисників. Про тих, хто жертвує своїм сном, вихідним і навіть життям, розкаже Тетяна Наконечна. Це робота, яку не перенесеш на завтра. Я думаю, як їх врятувати сьогодні, тому що завтра може бути пізно. Бо лік іде на хвилини, а то й секунди. Я тримаю, тримаю, все тримаю. Де втома, то звичний стан. Осколкове поранення лівої руки. Осколкове поранення лиця, шиї. Де ризикують собою, щоб врятувати інших. Це одна з найкращих лікарень в Україні. Сюди привозять поранених із фронту. На момент зйомки жоден із воїнів у всьому відділенні не в змозі бодай слова промовити. Всі у вкрай важкому стані. Уже ж приїжджають твої рідні. Знаєш, да? Троє діток чекають вдома. Це дуже важливо. Знаю, що її внук народився. А ну подвигай, подвигай лівою. Ну, молодець. Руслана привезли з-під Бахмута, вийшов із коми, переніс 8 операцій, перелили 3 літри крові, витягли із того світу. Його хлопці доставляли, думали, що він, на жаль, помер, але він не тільки вижив, він ще виздоровлює. Цьому бійцеві роблять діаліз просто в реанімації. В нього ушкоджені нирки, перелам ноги і поранений живіт. Дуже високий відсоток, що воно одужує. От ця машина допомагає дуже. Практично всі, хто отримав діалізну терапію при гострому ушкодженні нирок, нас вижив. Військових тут рятують із 2014 року, але якщо тоді приймали десятки пацієнтів, то сьогодні сотні щодня. І поранення вже не кульові здебільшого, як 9 років тому, а мінно-вибухові. Це такі поранення, які ми бачимо, якщо не кожної години, так кожної хвилини. І будемо робити все можливе, щоб і надалі. При таких пораненнях вони мали такий унікальний шанс повернутися додому. Часто спати лікарям випадає по 2-3 години на добу. Хтось місяцями буквально живе на роботі, але фізичну втому перенести легше, аніж емоційне навантаження. Емоціонально дуже важко на це дивитися, на це спостерігати. Ну, треба робити роботу. Бувайте, з 14-го року, які лікувалися, вже і ще потрапляють, да? Вже як одна сім'я. Це герої. Це герої. Перед тим, як поранені наші захисники потраплять до лікарні, де є реанімація, операційні і вся необхідна апаратура, їх приводять до тями у стабілізаційних пунктах неподалік передової. Тихо, друже. Коли підрозділи йдуть на штурм, поранених привозять стільки, що їх розміщують просто у коридорі. Це багато крові, багато болю. Кожен метр землі відвойований, дається дуже важко. Пацієнти змінюються так швидко, що медики не встигають їх рахувати. Щойно одного стабілізували, привозять наступного. Що, спина? Вона не витягує, да, вона вже спина вся. Всьому поїхало. Евакуаційна група знову виїздить на завдання. Я не знаю, коли я посплю. Там поранені однозначно можуть бути, їх ще просто не дістали. Цілодобові чергування і зміни по 12 годин під артилерійську канонаду. Таке навантаження під силу не кожному, але вони витримують. Ми всі знаємо, чому ми тут. Ми захищаємо рідну землю. Кожен у свій спосіб. Тетяна Наконечна, Христина Венгеліускайте та Костянтин Мельников. Факти СІТВ. Єдині новини.